Армія бунтівного лівійського генерала Хафтара оголосила про новий наступ на Триполі. До столиці планують перекинути додаткові сили та артилерію. Бої між урядовими військами, які підтримує Захід, та повстанцями з перемінним успіхом тривають вже кілька тижнів. Мета Хафтара – захопити міжнародний аеропорт та військові бази поблизу міста. Перебічники генерала поспішають. Наближається священний для мусульман місяць Рамадан. Через це сторонам доведеться укласти перемир'я. Через сутички біля Триполі вже загинули понад 250 людей. Понад 1000 поранено. Більш як 30 тисяч покинули свої домівки.